Дивіться у цьому випуску. Мешканці Феодосії страждають від недоробленої каналізації. Ее еще осенью можно было сделать. Авдіївку почали відновлювати після чергового обстрілу. Отходящий по виду тут ничего не сделаем. Після оголошення результатів референдуму Туреччиною прокотилася низка мітингів. Вітаю! Час новин на телеканалі АТР. 18 квітня, 1146-й день анексії Криму. У студії Ескандер Маметов. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму допитав екс-голову Республіканського комітету Автономної Республіки Крим з інформації Шевкета Меметова. Він був свідком захисту у справі Ахтема Чийгоза. Шевкет Меметов стверджує, що бачив більше ніж 10 автобусів із Севастополя і Бахчисарая, на яких організовано приїхали учасники проросійського мітингу. Крім того, Меметов відзначає бездіяльність співробітників міліції, які не вживали жодних дій, аби запобігти зіткненням. Заступник голови Меджлісу Ахтема Чийгоза звинувачують в організації масових заворушень під стінами Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Он видел несколько стычек, которые имели стихийный характер, спорадические, не одномоментные и достаточно быстро прекращались из-за действий рядом стоящих митингующих, которые растаскивали людей в разные стороны. Свидетель не видел применения газа со стороны митингующих, однако по сообщениям лиц, которые находились там, он знал, что у пророссийского митингующего, как минимум у одного, есть с собой газовый баллон. В окупованому Криму знову судять українського журналіста Миколу Симону. Засідання розпочалося о 14:30, воно вже закінчилося. Сьогодні допитали кількох свідків. Симону звинувачують у сепаратизмі та порушенні територіальної цілісності Росії. За опубліковані ним матеріали щодо блокади Криму. Журналіст вважає, що справа проти нього політична. Выдвинутое обвинение в отношении меня является не правовым, а политическим. И нигде в мире, тем более журналистов, не практикуют осуждения по поводу публикации его мнения. И в том числе и статья Российской Конституции гарантирует гражданам России свободную публикацию мнений. Окупанти планують продати кримський завод шампанських вин «Новий світ». Про це заявив окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Причиною продажу стала збитковість підприємства. Також він додав, що вже є багато іноземних покупців. 11 квітня окупаційна влада півострова змінила програму приватизації на 2017 рік. Продажу підлягає і захоплений Росією завод шампанських вин «Новий світ». Действительно, то есть покупатели знаковые, которые готовы полностью сохранить всю структуру, я имею в виду, это сохранить все культурные, традиционные, то есть как бы для Нового Света полностью исторические, все особенности без исключения. И по предварительным данным, то есть ряд инвесторов заявляет желание там сумму около, я пока говорю, потенциально, то есть около 40 миллионов долларов на приобретение и около 30 миллионов долларов вложить в инвестирование, в модернизацию производства. Официально, я думаю, что все это будет летом. Окупована Феодосія потерпає від недоробленої каналізації. Ще торік у місті мали збудувати новий каналізаційний колектор. Нинішній каналізації 27 років, і вона в аварійному стані. Нечистоти нерідко потрапляли в море. Новий колектор завдовжки 4 кілометри прокладають поруч із старим. Росія виділила на роботи 127 мільйонів рублів, але ремонт на набережній довелося припинити. Місцеві ЗМІ писали, що у підрядника скінчилися гроші, які виділили на ремонт. Половина приватних будинків Феодосії не приєднані до центральної каналізації, тож скидають все до зливових стоків, а звідти все це потрапляє у море. Містяни жаліються. Ее никто не делает. Что ж, считай, за 8 месяцев нельзя ее сделать. Ее еще осенью можно было сделать. Ну, у нас Феодосия – это богом забытая деревня. Вот со всего Крыма, даже районы и то лучше все крутится, чем у нас. У нас только вон взятки берут и сажают их, как идиотов. Город вообще запустевший у нас. Что-то делали там на Федьбовод, сделали плитки. Ну, приятно, но
по хорошему счету, тут город этот маленький, можно было сделать конфетку. Раскапывают, потом какое-то время проходит, они опять раскапывают. В прошлом году раскопали, теперь в этом году опять. У Керчі невідомі познущалися над пам'ятником на мусульманському кладовищі. Це сталося в селі Багерове. Вандали обмалювали зеленою фарбою надгробні камені і зруйнували огорожі. Цей випадок вандалізму не єдиний в окупованому Криму. Після окупації на півострові почастішили випадки осквернення меморіалів, присвячених депортації кримськотатарського народу. Також минулого року вандали розбили меморіал в Севастополі, присвячений турецьким воїнам, які загинули в роки Кримської війни. Сепаратисти 32 рази били по українських військових у зоні АТО. Одного військовослужбовця Збройних сил України поранено. Епіцентром вогневого протистояння залишається Приморський напрямок. Терористи застосовують великокаліберні кулемети, міномети калібру 82 та 120 мм і озброєння БМП. З гранатометів різних систем стрілецької зброї бойовики обстрілювали українських військових поблизу Широкиного, Талаківки, Павлопіля. В районі Водяного активізувалися снайпери. На Донецькому напрямку з мінометів 82-го калібру, гранатометів та кулеметів великого калібру противник гатив по позиціях поруч Авдіївки. З протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах у районі шахти Бутівка. З кулеметів великого калібру та стрілецької зброї ворог вів вогонь по оборонцях Кам'янки. На Луганському напрямку, по позиціях поблизу Катеринівки, підрозділ російсько-окупаційних військ застосували міномети калібру 82 мм та автоматичні гранатомети. В Авдіївці розпочалися аварійно-відновлені роботи. Енергетики спільно з військовими та оперативними службами міста продовжують працювати над ліквідацією наслідків вчорашнього обстрілу з боку російсько-окупаційних військ та намагаються відновити електропостачання. Вчора близько 18-ї сепаратисти обстріляли з мінометів житлові будинки Старої Авдіївки. Ну, она не ремонтная, она аварийная, как бы, потому что после обстрела это восстанавливают. Отходящий побит, ну тут ничего не сделаем. То есть до дома податься, а дальше невозможно. Сегодня по-любому включен. Ну, вот этот дом, будет без света, потому что побитый провод в дом, который они побиты полностью. Так а как тут жить? Вот еще. Жить как? Как дурачки по дому бегаешь, не знаешь, как его остановиться. Вот до подвала не добежишь, не знаешь, куда она упадет, а осколками еще быстрее побьет. ФСБ Росії заявила про затримання одного з організаторів теракту у метро Санкт-Петербурга. Це 27-річний Аброр Азімов. Його заарештували у Московській області. Азімов вже 9-й підозрюваний, затриманий в процесі розслідування нападу, відповідальність за який на себе поки що ніхто не взяв. У ФСБ підозрюють Азімова у підготовці смертника, який вчинив теракт у підземці 3 квітня. Внаслідок вибуху загинуло 14 людей, ще більше півсотні людей зазнали поранень. Фамилия, Азимов, имя, Аброр отчество. Охранович. За что задержано? Догадываетесь? Да. Боевой. В Туреччині розбився гвинтокрил. Це сталося у місті Тунджелі. Приблизно о 13:30 гелікоптер зник з радарів, зв'язок з ним обірвався. На борту транспортного засобу було 12 людей, 7 поліцейських, 3 члени екіпажу і 2 суддів. На місці падіння почалися пошукові роботи, в яких задіяні співробітники правоохоронних органів і рятувальники. Причини падіння наразі невідомі. Деякі ЗМІ припускають, що причиною аварії стали погані погодні умови. Офіційної інформації про загиблих і поранених також немає. Із різницею у 2% президент Туреччини Реджеп Тайип Ердоган, обійшовши опозицію, виграв конституційний референдум. За його результатами, за 2 роки набудуть чинності 18 поправок до Конституції. Форма правління в Туреччині зміниться з парламентської на президентську республіку. Після оголошення результатів референдуму країною прокотилася низка масових протестів.
Після оголошення результатів по всій Туреччині пройшли багатотисячні мітинги. Одна частина святкувала, інша протестувала. У першій промові після оголошення результатів Ердоган обіцяє повернути смертну кару. Я намерен немедленно обсудить вопрос о возвращении смертной казни. Это было требование людей на митингах. Его уже поддержала оппозиция. Референдум поділив турецьке суспільство на два табори. 25 мільйонів сказали «так», майже стільки ж проголосували «ні». Я хочу, аби парламент на 100% обирали ми. Я проти влади однієї людини і проти диктаторів. Я думаю, народ должен взорвать избирательные урны выбором «да». Мы знаем, как прежние власти управляли страной и грабили страну и народ. При сегодняшней власти народ в достатке и изобилии. Но наш народ неблагодарный. Ердогана вже кілька років жартома називають султаном. За 2 роки, коли зміни набудуть чинності, президент зможе особисто обирати та призначати міністрів, суддів, видавати закони, не узгоджуючи їх із парламентом. Таким чином, Ердоган матиме повноваження султана. За звітом ОБСЄ, референдум проходив із значною кількістю порушень. Реджеп Ердоган у відповідь заявив, що це не вплине на результати виборів. Есть такая организация под названием ОБСЕ. Сейчас они готовят собственный доклад. Напишут, как проходило голосование. Прежде всего, знайте свое место. Мы не будем присматриваться и прислушиваться к политически мотивированным отчетам, которые вы готовите. Мы продолжим идти по своему пути. Зміни до Конституції дозволять Ердогану залишатися при владі до 2029 року. Посаду прем'єр-міністра скасують. Наразі в Туреччині вчетверте після спроби державного заколоту влітку 2016 року продовжили надзвичайний стан. Лідія Полянська, Емінія Халіл, Владлен Мельніков. Заман. АТР. Прем'єр-міністр Великої Британії хоче провести дострокові парламентські вибори щодо виходу з ЄС 8 червня. Відповідну заяву Тереза Мей зробила у Лондоні. За її словами, це єдиний спосіб, що гарантує визначеність і стабільність на роки вперед. Вибори відбудуться раніше, якщо 2/3 депутатів у Палаті громад підтримують пропозицію. Лідер лейбористів Джеремі Корбін вже заявляв, що його партія підтримує дострокове голосування. Раніше планувалося провести це голосування у 2020 році. Минулими тижнями лейбористи погрожували голосувати проти остаточної угоди з ЄС. Ліберальні демократи заявляли, що збираються цілковито заблокувати роботу уряду. Шотландська національна партія каже, що голосуватиме проти законодавства, яке стосується припинення членства Британії в ЄС. І частина Палати лордів також збирається чинити опір на кожному етапі нашого руху. Розкол у Вестмінстері загрожує успішності Брекзиту та призведе до шкідливої непевності та нестабільності країни. Вони підривають нашу підготовку до Брекзиту, і це послаблює позицію нашого уряду на перемовинах у Європі. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримсько-татарською з Мавілем Мохтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Айдер Муждабаєв та Ірина Ромалійська говоритимуть із заступником міністра юстиції Денисом Чернишовим про реформи пенітенціарної служби. Будьте з АТР, на все добре.